Всім привіт! Сьогодні міняємо щітки на оригінальні, передні і задні. Зробимо огляд, покажу як поміняти і покажу як вирішити проблему на Сценіку 3. Щітки класно ходять, але скріплять періодично. Як зробити так, щоб вони не скрипіли. Також нагадую, що через мене можна замовити і підібрати запчастини до ваших авто, контакти будуть в описі. І є, відповідно, телеграм-канал, теж публікую туди деякі речі, що не виходять на YouTube. Також посилання буде в описі, підписуйтесь. Така особливість, я так замітив, це в всіх сценіках, ну як мінімум третіх. От якщо включати дворники, в ту сторону вони ріплять, а сюди вже нормально чистять. Ну, типа, коли підустає резинка, вона там починає вже чуть полоси робити. Після мойки, якщо воском покрити, звуку немає, і так само, якщо поміняти нові резинки, воно там чуть-чуть часу хватає, що воно не їздить ніби, ну, без скрипу, а потім знову починається. Чи щітки ріплять, як вони опускаються сюди, видно, що воно отак іде, прилягає. Отак воно має йти. Коли вона щітка вертається, вона має перевертатися, отак має йти. А вона так не перевертається, вона її отако суне. І того воно дрин-дрин-дрин-дрин і воно скачить. Сервісний режим включив, видно, що вона не перевертається, її отак так і тягне. Хоча вона якось нерівномірно. В самому кінці воно перевернуло резинку так, як треба. Але тільки сам край. А решту воно просто її тягне. Тому воно скрипить. Ну, те саме варіант з цієї сторони. Видно, що вона не перевернулася. Але зараз її сюди піднімало. Вона не перевернулася, а так боком і тягне. Воно фактично не їде, а скаче тоді по стеклу. Значить, скоріше міняв просто самі резинки. Максимально який був розмір, це 70-ку, який я знаходив. Ну, останній раз брав такі графітні, типу італійські, такої форми. Оригінальний набір щіток на третій Сценік. Розмір 75 і 65, дві різні щітки. Сценік 3. І от оригінальний номер. Зроблено у Франції. Так виглядає упаковка. Значить, має бути сенсор, коли міняти. Не лишає розводів, легко встановлюється і беззвучно працює. Також є інструкція для різних варіантів, як міняється. У нас ось другий номер. І номерок оригінальний. Воно заклеєно. Треба відліпляти. Так щітки складені. Нема захисту на самих резинках, але обернені один на одну, що воно в принципі не контактує. І ми беремо руками за каркас сам. Це каркас. Сама ця штучка, є додаткові тримачі і надписи Renault на заглушках. Два тут тримача, два тут. Тут тільки один на менших. Має бути графітне напилення, такий профіль резинки. М'ягенькі. Чіпати за неї не можна. Там ця графітка буде все лишатись на руках. Потім в процесі користування, коли треба щітки міняти, тут буде знак оклику вилазити. Яка фірма їх робить, не вказано. Тут просто резинка, а тут стальна основа. Помальована в глянцевий колір. І дану тут є якась маркіровка. Так, значить, щоб поміняти самі дворники. Тут це рычаг в самий низ на незаведеній машині. Тепер взяти бажану якусь тряпочку, щоб підставити. Тут, де ця стрілка є, опускаємо вниз і стягуємо. Якщо давно це не знімали, вони можуть закиснути. Так болтаємо туди-сюди і стягуємо просто. Тут поки новий не поставили, підпираємо. Ну, ці мої старі теж типу, під оригінал похожі. Все кріплення, це все похоже. То, що тут була просто так якби пластмаска, а тут є оця пластмаска і ще металеве ребро виступає. От воно відрізняється. Це вуща, а ця нова наскільки ширше. Ну і так видно, що стара вже типу, менше викручується, немає вже такої пружності, як оця. Вона має краще приставати. Такої форми та резинка на нових, така в принципі як і була на всіх. Це просто ці защолки
Треба освободити. Так вона виглядає. І по-іншому не поставиться. Так, щоб вітер сюди дув і прижимав її. Того разу я навіть пробував вивертати, оце вигинати. Не особо щось вийшло. Може треба тут тримати, а тут вивертати. За сам край. Ну, вдіваю зараз такий, як є. Поміняємо, будемо бачити, як він буде працювати. Значить, по ідеї, от воно тягне сюди, резинка має лягати в цю сторону, отак. Тягне сюди, воно має, резинка переходити в цю сторону. Так, як от зараз робить. Ну, коли тягнути рукою це одне, а чи буде так тягнути мотор, будемо бачити. Ось так виглядають вони встановлені. Тож треба враховувати, що стеклу вже 12 років. Все в сколах і так далі. Що навіть, може за того навіть ідеально не працювати. Так, будемо перевіряти. Що сказати, поки не скріпляють, але вони ніколи не скріпіли, як тільки резинки я міняв. Не дуже так видно, але все одно воно йде перекошено. Якщо вони от вертаються назад, і в такому положенні вони лишаються. От, воно в такому його притискає, і воно так і стоїть. Що одна щітка, що друга. І якщо вони довго так їздимо, нема доща, і вона в такому положенні типу, і лишається. Ну, так викривляється, і потім от таким макаром воно і тре по стеклу, ну, пригає. Тепер я порішав вже до кінця цю проблему. Вирішується як? Ставимо тут тряпочку якусь. І беремо два таких ключа сантехнічних. Або можна кусочок там якоїсь планки взяти, болгаркою пропил такий зробити. І щоб ми вигнули цей поводок. І одним тримаємо. А другим, якщо в нас резинка, якщо ми отак зробили сюди вперта, значить поводок треба вигнути в цю сторону. Якщо наоборот, ну значить наоборот. Ну зазвичай воно отак, бо має силу більше туди і його постійно починає перекручувати. А стекло йде з вигином сюди, в цю сторону. І того треба, щоб воно в цьому місці краще приставало. І отак цим тримаємо одним, а другим тиснемо сюди, вигинаємо. Можна навіть не знімати цей поводок і так зробити. Підігнули трохи, поливаємо водою, щоб воно по-сухому не терло. І знову перевіряємо в цьому положенні, як воно у нас тут відбувається. Можна побачити, що резинка вже перевертається. Перевертається в цю сторону по всій площині. І коли ми ведемо її туди, вона тут фактично також от майже по центру стоїть. Якщо ми засильно перегнемо, то буде так само боком йти в цю сторону. Відповідно, треба знайти якраз золоту середину. Ну і те саме робимо з другим дворником. Єдиний нюанс, що цю регулювання треба робити з новими резинками або з новими щітками. Бо коли в нас постійно воно стоїть отако загнута, то навіть як ми відрегулюємо, вона так і лишається боком стояти. І дуже трудно буде тоді відрегулювати по-нормальному. Тому з новими резинками, які ще не замнуті в одну сторону, то це зробити легко. І відповідно, якщо воно отак буде постійно стояти в цьому положенні, то резинка так загинається в цей бік. Так як в мене було видно чітко задньою щіткою. Бачимо, на вулиці ідеально стоїть, рівно, нікуди не загинається. Такого варіанта добитися і буде тоді класно воно працювати. Оригінали вони чуть-чуть розводять. Так, витирати. Ну, типу, на камері не дуже видно, але багато маленьких таких тоненьких рисочок. Ну, потім вони пропадають, звичайно, але таку особливість замітив цих щіток. Видно, задня щітка теж. Ну, як приїжджає, отак зупиняється, і так в такому положенні лишається та резинка. Ну, тобто вивернута постійно вверх. Значить, задня оригінальна щітка йде теж в такій коробці. В 2 рази більше, ніж треба. Так поняв, що коробку роблять універсально. Номер такий. Написано, що зроблено в Бельгії. Значок, голограма там. Коробка і коробка.
Ну і щітка така, каркас, така конструкція. На самій щотці, як тут придивитися, тут надпис, що вона зроблена в Чехії. Ну, на коробці пишуть, що в Бельгії. Стара виглядає отак. Видно, що в процесі воно загинає в одну сторону. Отак виглядає. Щітка зупиняється в такому положенні і воно постійно задерто в цю сторону. Бачимо, що стара щітка була Bosch 11 року, ще оригінальна, теж зроблена в Чехії. 30 см має. Зараз подивимося нову. І головне отут з самого початку зняти, і тоді воно так знімається. Так, все те ж саме. Bosch зроблено. Чехія, все решта надписи такі самі. Бошовська щітка. Якщо знайдеться такий стержень, можна міняти окремо. Металевий стержень і резинка. Якщо ні, то разом коштує небагато. Вставляється отак послідовно. Там до кінця і так вигинаємо. Це сюди заскакує. Все, нікуди воно вже більше не дінеться. Міняється воно досить просто так витягується і тягнеться до машини. Знімається стара, ну, знову одягається ще простіше і просто рівно. Так, в своє положення, защелкуємо, готово. Тут, до речі, конструкція так зроблена, що без щітки воно не дістає до стекла. Навіть якщо без щітки лишити, воно буде їздити, не буде пороти. Як бачимо, просто заміна деколи не рішає питання. Можна міняти тільки самі резинки, а можна цілі щітки в зборі. Но рішити треба з цим, щоб вони правильно стояли відносно стекла. І тоді будуть гарно витирати. Як і резинки, так і самі щітки. На рахунок оригінальних щіток, ну, в принципі, хтось говорить, що або оригінал брати, або Bosch, більш ніякі там нормально не чистять. Ну, не знаю, якісь таке двоякі ставлення лишилося, бо коли вони тільки витирають, зразу таких багато маленьких рисочок йде. Потім воно там секунда проходить, вони зникають, ну, тим не менше, навіть на нових щітках отакі якісь явища є. Хоча, в принципі, загально витирають, поки все нормально. Я вже декілька місяців користуюся, як то кажуть, польот нормальний. На цьому все, всім пока.